Добрий вечір. Це ток-шоу «Ми». Мене звати Дмитро Кобець. Сьогодні працюємо в прямому ефірі і будемо говорити про невдалий початок чергової сесії міської ради. Причини фальш-старту жваво обговорюються в соціальних мережах, дискутують здебільшого самі депутати, адже простому громадянину, пересічному громадянину, не те, щоб складно розібратися в тонкощах цих політичних баталій, загалом це насправді то мало кого цікавить, цікавить результат на виході. Так ось, фейсбучні дебати зводяться до, переважно до взаємних звинувачень у традиційному силі, якщо хочете так, грубо скажу, сам дурак. Тим часом мешканці міста про добробут, котрих на словах мають дбати, чи на словах дбають депутати, мали певні сподівання саме ось на цю сесію, яка на минулому тижні мала відбутись. Так ось, перш за все, очікувалося остаточне вирішення питання про щодо підвищених тарифів на проїзд у маршрутках міських. Підприємці, що працюють на спрощеній системі оподаткування, розраховували на зниження ставок єдиного податку. І ще там безліч соціальних питань, загалом, здається, більше сотні, які потребують конструктивної роботи депутатів міської ради. Чому, власне, восьму сесію поки що називають «яка не відбулася»? Про це далі в сюжеті. «21 лютого, згідно графіку, депутати зібралися на перше засідання чергової сесії. Традиційний початок не обіцяв проблем. Заслухано представників громади, учасникам АТО вручено медалі, хвилиною мовчання вшановано героїв Небесної Сотні та всіх полеглих у війні на Сході України. Напруження розпочалося з прийняття за основу порядку денного. Виявилося, що фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Свобода», «Самопоміч» і Радикальна партія Олега Ляшка мають свій альтернативний порядок денний. Він включає 4 питання. Депутатські запити, надання нужденної матеріальної допомоги, встановлення ставки єдиного податку для підприємців та скасування рішення виконкому міської ради про підвищення тарифів у громадському транспорті. В принципі, майже всі перераховані пункти і так планувалися до розгляду, окрім одного – тарифного. Причепом на наріжні камені спотикання потрапило і податкове питання. Внесення його до порядку денного лобіював координатор фракції блоку Петра Порошенка Ігор Волков. Втім, за словами секретаря міськради Андрія Табалова, зменшення податків і без того внесено у проект порядку денного. Народні обранці довго сперечалися і демонстрували знання всіх закорючок діючого регламенту, вправлялися в ораторській майстерності і на випередки демонстрували турботу про виборців. Одні стверджували, що порядок денний сформований міським головою і затверджений на узгоджувальній раді всіма головами фракції, тож саме цей варіант потрібно взяти за основу, а вже потім вносити зміни. Інші нарікали, що надважливі питання будуть розмиті в порядку денному, а ситуацію, що склалася, можна назвати політичною кризою. Таким чином, секретар двічі оголошував перерву, щоб з головами фракції виробити конструктивне рішення. Тим не менш, порядок денний двічі провалювався на голосування. Тож консенсусу досягти так і не вдалося. Потому депутати активно коментували і пояснювали відсутність конструктиву. Кожен на свій манер. Секретар міської ради Андрій Табалов, наприклад, вразив своєю відвертістю. На мій погляд, деякі депутати блокують засідання сесії лише тому, що я їм просто не подобаюсь. Мені дорікнули, що я не можу консолідувати депутатів, забезпечити присутність на сесії деяких із них. Ще далі пішов Володимир Смірнов, розкривши систему симетричних відповідей. Фактично, ми розуміли, що голосів під ці питання в нас, демократичної коаліції, немає. Але і більшості Райковича та Балова теж немає. Більше того, немає самого Райковича. І от весь цей пасьянс було використано для симетричної відповіді. Спостерігаючи за всіма цими пасами, у мене виникло питання. Скажіть, це тільки я відчуваю себе лохом у чужій шулерській грі? Чи жалкує пан Смірнов про свої слова, про те, що він фактично розкрив всі карти щодо тієї сесії, яка не відбулася? Говоримо сьогодні з ним також. Додам, що наступне засідання, спроба зібратись, у нас буде вже завтра, у вівторок, 28 лютого. Про настрої говоримо, про вірогідність знову зібратися безрезультативно з наступними учасниками. Андрій Олександрович Табалов, секретар Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Миколайович Цертій, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Сергійович Шамардін, голова фракції «Рідне місто». Добрий вечір. Добрий. Власне, Володимир Олександрович Смірнов, об'єднання «Самопоміч». Вітаю. Добрий. Олег Володимирович Краснокутський, політична партія «Наш край». Добрий вечір. Добрий. І Сергій Вікторович Бойко, член фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка. Добрий, добрий вечір. Отже,
Не працюємо ми в прямому ефірі, телефон студії зараз побачите. Якщо є питання або коментарі щодо діяльності депутатського корпусу поки що Кіровоградської міськради, вислухаємо вас із задоволенням. Почнемо з прогнозів по завтрашньому дню. Зберуться чи не зберуться? Щодо пана Табалова, найцікавіший момент, що ви просто не подобаєтесь депутатам. Яка ймовірність того, що все ж таки завтра вони... Що ви їм почнете подобатися і вони зберуться? Ну дивіться, тут на мій погляд, звичайно, є такі речі, як подобається, не подобається насправді, тому що ну, тут поряд зі мною навіть сидять два колишні секретарі, ну і людина, яка, мабуть, дуже хоче бути міським головою, можливо, і секретарем, і це, в принципі, видно з поведінки, тому, ну, звичайно, я не можу подобатись. Але ж, знаєте, є така приказка, що я не 100-доларова купюра, що всім подобатись, треба просто працювати. От, стосовно ситуації, можу сказати дуже просто. От ви дуже правильно сказали, що в нюансах регламенту переважна більшість наших співгромадян, кропивничан, просто не розбираються. А ситуація дуже проста, те, що є набагато більше важливих питань для громади, ніж ті чотири. Більше того, три із чотирьох питань вже і так є в порядку денному, тому я бачу цю ситуацію, ніщо інше, як от написав Володимир Олександрович на своєму блозі, симетрична відповідь. Але ж чи для цього приходили ми і вибирались у міську раду для того, щоб тут симетричні відповіді робити? Я правильно вас розумію, що вся відповідальність на у разі, якщо завтра сесія знову не збереться, будуть сьогодні вважати? Я оголосив про погоджувальну нараду, яку ми, до речі, провели. Ну, мені дорікнули про те, що не зрозуміло, чому ми збираємось, що це просто така собі побалакати зібрання. Я особисто от задав питання і Олександру Миколаївичу про те, що є порядок денний, який згідно з регламентом, який не всі розуміють. Я особисто його перечитав дуже уважно. І є тільки один сценарій, один варіант. Це приймати за основу порядок денний, а потім ті питання, які комусь не подобаються, або вони недоопрацьовані якісно, їх можна доопрацювати, або їх можна поставити в кінець порядку денного. А от про ті питання, про які кажуть навіть Олександр Миколаївич з іншими фракціями, ну, звичайно, це абсолютно в наших силах поставити їх там першим, другим, третім, четвертим. Або трошки по-іншому, але так, щоб їх розглянути на одному засіданні. Тому на погоджувальній раді всі були? Всі прийшли? Були, ну, я думаю, що зараз скажуть. Тому я конструктиву не почув, на жаль. І просто збиратися ради того, щоб знову ж таки побачити ту картину, яку ми бачили сьогодні в вашому репортажі, ну, мені просто не хочеться витрачати час. Я роблю висновок, що порядок денний новий не затверджений. Він не затверджений. Ясно. Відповідно, і завтра збиратись, мабуть, що немає сенсу. Що відбувається? Завтра виконкому. Я хочу сказати, що відбувається. Сьогодні я був на погоджувальній нараді, але я відразу зазначив, що немає навіть розпорядження про проведення сесії. Тобто ми зібрались для того, щоб обговорити якісь питання, в тому числі порядок денний, але при цьому немає головного документу. Це документ, який призначає сесію. Я запитав прямо, чи буде в нас сесія завтра, тому що мені теж були відомі такі наміри деяких депутатів і їхні прохання провести сесію саме 28 числа. На що я отримав відповідь, що ми не знаємо. В кінці нашої погоджувальної наради ви сказали, що швидше за все її не буде, тому що буде виконком. Тому в мене взагалі зараз виникає дисонанс. Я не можу зрозуміти, що відбувається, буде завтра сесія чи ні. Я думаю, що всі інші депутати так само. Стосовно наших позицій Батьківщини, ну тут немає ніякого блокування. Ми взагалі не можемо нічого блокувати. Ми не блокували трибуну, ми не блокували роботу секретаря, ми нічого не робили такого. У нас була одна проста вимога: чотири питання, які дуже важливі для громади. Одне з цих питань — це оті тарифи, які були абсолютно незаконно підвищені, і при яких громада взагалі не отримала ніяких переваг від такого підвищення. Я маю на увазі якість перевезень, я маю на увазі дотримання інтервалу руху перевізниками і GPS-навігацію. Це те, про що говориться вже дуже-дуже багато часу. Ваші карти сплутав пан Смірнов. Коли він нічого не сплутав. Наші вимоги були дуже прості. І ми вимагали поставити питання в першу чергу. Але цього не було зроблено. При цьому був порушений закон України про місцеве самоврядування. Тому що там чітко написано, що будь-яка ініціатива депутата стосовно
стосовно його пропозицій, стосовно його проєктів рішень, його бачення, вона має вноситись на розгляд. І для цього були всі підстави. Коли не затвердили порядок денний за основу, було абсолютно зрозуміло, що треба було шукати компроміс. Але цього не було зроблено. І найголовніше, Дмитре, якщо ми говоримо про те, що хтось збирається, хтось не збирається, ну, наскільки я розумію, створена нова більшість. Андрій Табалов, як секретар, він взяв на себе відповідальність за цю більшість. Він говорив про 28-30 депутатів, які мають об'єднатися навколо нього, і які мають стати потужною коаліцією в міській раді. Я хочу просто запитати, де зараз ця коаліція, чому вона не може зібратись? Чому зараз звинувачують там, мене, Смірнова, ще когось в тому, що ми комусь заважаємо? Ми, в принципі, це не можемо робити. Ну, я хотел сказать о чем? О том, что действительно эта ситуация заранее спланированная, да, еще до того, до первого заседания, до 21 числа, как вот начиналась еще сессия, и это правильно подтвердил наш коллега Володя. Значит, ситуация в другом, в том, что получается, они до этого было, значит, просчитано о том, что нет у всех людей, эти, которые, как говорит Александр, входят в большинство. И, естественно, можно заблокировать работу сессийного заседания. Значит, и если, когда была узгоджена нарада, и мы собирались, да, у меня было, мы начали говорить о всех тех вопросах, которые есть в порядке дня, а порядке дня 100 питань. И я вважаю, что все эти питания очень важны. И когда было предложение о том, чтобы вот есть 4 важных вопроса, было сказано о том, что 3 вопроса стоят в порядке дня. Если принципиальный вопрос по тарифам, давайте я предложил лично, перенесем этот вопрос на отдельное сессийное заседание, потому что вопрос серьезный, где мы пригласим перевозчиков, где мы пригласим представителей управления транспорта, все будут присутствовать, которые послушают, может быть, действительно у кого-то мнение поменяется, да, и захотят поддержать пропозицию Александра Цирти для того, чтобы скасовать решение выконкома. Но не надо заводить людей в заблуждение. Какого характера? Объясню. Если бы даже решение было скасовано выконкома, все равно бы тариф остался 4,50. Почему? Потому что когда прошел виконком, было подписано додатковую угоду. И как только подписали додаткові угоди, тариф вступил в силу уже. Не скасовую решение, 4,50 бы остался, так как оно есть. Получается. На самом-то деле, я вам скажу другую ситуацию. Суть всего происходящего была в другом. Показать Райковичу Андрею Павловичу о том, что Андрей Александрович Табалов не справляется самостоятельно с работой. Вот в чем была суть вопроса. И даже сегодня, так когда мы сегодня встретились, да, на попытка номер 2, для того, чтобы все-таки, ребята, пойдемте, да, вот есть порядок денный, есть предложение, давайте рассмотрим. Первых три вопроса, а я сегодня же предложил, давайте 30-м вопросом перед земельным питанием поставим вопрос по тарифам. Ну, никто же не захотел завтра выходить на сессию и идти работать. Теперь давайте по Секунду, Олександр. Я хотів би пана Смірнова почути. Я просто можна от по додатковим угодам. Що відбулося? Дивіться, прийняли рішення виконкому стосовно підвищення тарифу. 20 числа, якщо я не помиляюсь, то Андрій Олександрович вже був виконуючим обов'язки міського голови. Швиденько, перед сесією, коли знали, що буде розглядатись це питання, беруть і вносять зміни в угоду з перевізниками. Це додаткові угоди роблять. І зараз вже дійсно, після того, як буде прийнято рішення сесії про скасування рішення виконкому, треба буде думати, як тепер скасувати ті додаткові угоди. Тільки судом. Але в мене ні, я не член виконкому. Але в мене такі запитання. А чому не можна було не підписувати ці угоди? Члени виконкому від Батьківщини на другому засіданні, коли... Члени виконкому від Батьківщини дуже чітко сказали, що вони ніколи не будуть голосувати за такі непродумані підвищення. Секунду. Батьківщина мала заявити одразу після виконкому про свою жорстку і принципову позицію. Але цього не відбулося. Ви чекали сесії. І зараз всі констатують факт, що є додаткові угоди. А як вони з'явилися? Давайте не плутати глядачів щодо додаткових угод. Це абсолютно окрема тема. Так, ну це не окрема тема. Це тепер тема тарифів. Ми просто погрузимо в тарифах. Розумієте, схему Володя, я думаю, він в принципі в інтернет-просторі він ще раз зараз каже, він нормально все розписав. Але, так сказати, хлопці думали, що вони класну вілку зробили. Перше, розуміючи, що дійсно неправильно і буде незаконно включати його в порядок, де вони думають, пройде, класно, ми скажемо, ми людей відстояли. А ні, почнеться транспортний колапс, завтра люди будуть пішки йти на роботу, теж класно.
Але трошечки не так вийшло. Це щодо саме транспорту. І ще одне, Дмитре. Саме в цей час, я просто думаю, як рядовий депутат, як рядова людина, да? Пішла інформація про те, що чомусь наш ОКВП «Водоканал» починає мусувати питання щодо підвищення тарифу на воду на 8 гривень на кубометрі, де-то так пішла інформація. І тут думають хлопці, до речі, ніяких з їхнього боку не було ні заяв, ні нічого, що люди, наші зараз, вони думають, зараз ми питання буде відволікатись, ми тут вілку таку робимо і все буде класно. Це з приводу цього. А далі будемо балакати. Володимир Олександрович, чи жалкуєте ви на рахунок того допису, який з'явився в інтернеті ось днями? Ви просто відкрили карти, що це така, знаєте, собі політична гра. Їхній хід, ваш хід. Зрозумійте. А страдають люди. Сесії не було. Люди всі і так розуміють, да, що насправді, окрім того, що безпосередньо відбувається там в залі, да, чи в медіапросторі, ще відбувається, хочеш не хочеш, а політична гра, домовленості і так далі. Я би хотів це все перевести більше в публічну площину. Але для цього, так як я там і писав, да? А для цього мають бути в оцих всіх перемовинах виключно громадські інтереси. Тоді їх можна перевести в площину публічну повністю. Коли там депутати вирішують свої якісь питання, я тобі це, я вас підтримую. А вирішують такі питання? І прізвище можете називати? Зрозуміло. Дивіться, питання вирішуються наступні. Деякі депутати там займаються землею. Це зрозуміло, оформлюють, потім на цьому там мають бізнес. Інші так депутати говорити, заводять скажи, нам цікаво, що це такі депутати. Якщо це дуже... ти кажеш публічно, давай зараз студії, кажи прізвище, яку землю, давай. Давайте так. Я ж вам не підказував, що вам казати. Це серйозне звернення. Я можу казати тільки в тому об'ємі, в якому дозволяє мені законодавство. Да, якщо підтверджено це і доведено, тоді я міг би називати прізвище. Поки що в нас немає таких підтверджених і доведених судових справ, то я обмежуюся в тому обсягу, в якому я можу це заявляти. Є певні інтереси завести там якихось підрядників своїх на виконання тих чи інших робіт. Останній, я думаю, що бачили так само в інтернеті, коли міський голова заводить своє підприємство постачати паливно-мастильні матеріали на підприємства міської ради. І спочатку вони начебто пропонують нижчу ціну, а потім два рази її піднімають і продають, вже постачають паливно-мастильні матеріали за ціною, яка була вища, тобто, ніж... Тобто ви говорите про підстави не голосувати за порядок денний, я так? Я кажу зараз, дивіться, наступну річ, що Андрій Олександрович каже, я не подобаюсь там якимось депутатам. Я хочу сказати, що у всього є свої причини. І мені, наприклад... Але ж таки не подобається. Андрій Олександрович, як людина, мені повністю подобається. Він симпатичний, він освічений і так далі. Але в мене є претензії до нього, як до секретаря. Реально, да? В частині забезпечення рівності депутатів. Добре. Знову ж таки, в частині, як формувалася та більшість, яку він сформував. Шляхом тиску, шляхом... Погрози шантажу. Погрози шантажу. Абсолютно чітко. Так, і можна, Андрій, я, можна я закінчу? Зараз ми домовились просто до страшних речей. Користуючись... Я скажу, що побили єдиного депутата, який, до речі... Да. Тобто, коли там використовуються такі механізми, депутат, який, наприклад, працює в підпорядкованій міській раді структурі, на нього тиснуть, що ми там тебе звільнимо, або зменшимо фінансування твоєму закладу і так далі. Так вони, наприклад, отримали депутата Артюха до себе в більшість. І, до речі, користуючись нагодою, я закликаю всіх громадян, які готові приєднатися до ініціативи про відкликання депутата за народною ініціативою, звертайтеся, будь ласка, в офіс партії «Об'єднання "Самопоміч" і підтримайте цю ініціативу. Це дуже важливо. Володь, а хто, скажи, пожалуйста, як вообще розділив? От я не можу понять, ти можеш сказати, хто розділив зал? Більшість, меншість? Це завжди робить секретар міської ради. Підожди.
Підожди, чому секретарів міської ради? Тому що це посадові повноваження і обов'язки секретаря міської ради. Ти зараз розділив зал на дві частини. А хто це? Як це? Ну, відповідно, ні, не те, що на дві частини, на добрих і поганих. Так, от як ти так розділив, ти, я не можу розуміти. Це ти так розділив, так? Він просто сформував свою точку зору відносно того, як формувалась більшість в міській раді. І це, на превеликий жаль, це гірка правда. Тому що я бачу образу словах пана Смірнова. Поясніть мені наступне. Панове, слухайте. Як вона формувалась? До речі, одна з підстав, те, що закидають, коли міняли секретаря, та ми пішли на це, але зробили це абсолютно прозоро, абсолютно за демократичними принципами. Якщо все ж таки, якщо говорити зараз, ну, Смірнов у цій студії якраз нарікав на те, що це було зроблено непрозоро. Він нарікав або не нарікав, але ця зміна, вона відбулася. Я не уявляю, як у вашій більшості, наприклад, може змінитись секретар. Я не можу собі це уявити. Дивіться, яка сформована. Зараз дивляться мешканці, які живуть на ваших округах. І от це питання до тієї частини, яка не голосувала за порядок денний от на минулому тижні. По-перше, якщо можна коротко, чому не голосували? Можна було проголосувати проти, можна було утриматись, ви не голосували взагалі. Що це? А чому ви не хочете задати питання по-іншому? Чому вони не голосували за 4 дуже важливих питання, а потім всі інші? Добре, якщо питання ви відповідаєте питанням на питання, тарифів, наступне питання від мене. Логіка ваших мешканців на вашому округу наступна. Ви виступали з вимогою включити 4 питання в порядок денний. Одне з яких тарифи? Секунду. 3 з цих 4 питань були в порядку денному. Це 75% від 100. Якщо одне хочете, в кінці було. Ні-ні, я просто рахую так. Якщо ці питання були в порядку денному, то вони мали б бути розглянуті. В результаті сесія не відбулась, жодного питання не розглянути. Де логіка? Тому що не були вони в порядку денному, в черговості, в тій, на якій ми наполягали. Так ми говорили, що треба розглянути питання тарифів. І от коли його не розглянули, що відбулося? В цей час швиденько, виявляється, вже в понеділок уклали додаткові угоди з перевізниками, зафіксували цей тариф. І тепер треба мало того, що нам скасовувати рішення виконкому, ще й треба йти шляхом судових різних інстанцій для того, щоб скасувати ці додаткові угоди. Ви виявляєте? Перепрошую, Олександр, але при всій повазі, у вас є члени виконкому. Вони мали бути. Вони не голосували. Ну що значить мали бути? Вони мали виступати, і вони виступали. До цього вони постійно говорили, принципову позицію. До речі, я як чому депутат, я хотів потрапити в залу, але там було стільки людей, що туди просто неможливо було потрапити. Пройшов туди. А я не знаю. Я пройшов туди, я був на виконкомі. Ну, зачекайте, я був в той час на комісії, після комісії, я не зміг туди потрапити. Але не в цьому абсолютно. Ви тут не перша особа, будемо говорити відверто, це на ваше щастя, я так сподіваюся. Тобто є пан Смірнов, пан Серті, є там БПП, є у нас там Павло Волков, які, ну, там мають провідні ролі. РПЛ все ж таки йшла трошки, ну, трошки в стороні, але теж не голосувала за порядок денний. Поясніть, будь ласка, ви мені, яка логіка для пересічного мешканця, дайте цю відповідь. Що мені, наприклад, як мешканцю Балашівки, як мені зрозуміти, що 3 з 4 питань були в порядку денному, але не проголосували? Головні герої кажуть, що ми хотіли першими, а ці питання були в кінці. Яка логіка? Чому ви не підтримали? Ну, дивіться, давайте перш за все звернемо увагу на те, що інструментом для погодження порядку денного, хоча безумовно формує, вносить пропозиції міський голова, а в разі відсутності особи, яка його заміняє, згідно чинного законодавства. Тобто на погоджувальній раді мало б чітко було бути визначено порядок денний сесії. Це дорадчий орган, який, на превеликий жаль, в наших стінах міської ради втратив свої функції, які він мав би виконувати. Тому що при всіх розбіжностях, які існують між політичними силами, хоч ми й говоримо зачасту депутати про те, що в сесійній залі міста, не має бути політики, вона там є і вона, на мою думку, має бути присутньою. Тому що от саме розгляд програм, я не говорю там про земельні питання, розгляд програм якраз і є вирішення і озвучення думки кожної політичної сили щодо функціонування і наповненості тієї чи іншої програми. Отож, повернемось. Погоджувальна рада
вона зараз відбувається чисто формально із-за того, що її потрібно скликати перед сесією. Вона не вирішує ніяких завдань, на жаль, до порядкування порядку денного. Так відбувається вже, на жаль, ну, не перший раз. І тому порядок денний, який був затверджений, він, якщо так можна сказати, є нещирим. Так? Тому що більшість політичних сил, ну, так чи інакше, були не згодні з тим, який він є і як він сформований. А я поясню, як слово нещирий можна поєднати з регламентом? Тобто регламент говорить, що якщо порядок денний був затверджений? Ні. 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 На ту сесію, на, як би зірвали? Ні. Звичайно, ні. Це ж проєкт. Розумієте, говорили на про... Ні, на погоджувальній раді. Погоджувальна рада носить рекомендаційний характер. Порядок денний вправі затверджувати на тільки депутатами. Ясно. На сесії. Після те, погоджувальної ради не було питань? Після погоджувальної ради не було питань? Ну, на погоджувальній раді, коли ми пообщались, вопросів не було. А на слідчий день, коли ми вийшли на сесійне засідання, сразу возникли вопроси. Чому не було запитання? Це не було, ну, якщо я задавав, ну, ні, ці запитання. Ну, принципіального тому, що є принципові тарифи, Саш, скасування маршрутної оці тарифи. Ну, ви ж не сказали, тому що бачите, ось вами намагали скасування. Ось так воно відбувається десь поза межами погоджувальної ради, на якій всі воліють краще помовчати, чим висловлювати свої претензії. Якщо порядок денний, який пропонувався, не затверджений, фактично сесія розпочала свою діяльність, війшла в затвердження порядку денного формування і не прийняла його. Мала б відбутися нарада. Ну, треба тут зазначити про те, що секретар озвучував про проведення наради в нього в кабінеті. Які вона наслідки мала? Було там прийнято якісь альтернативи чи ні? Результат показав сесійній залі, знову, що не досягнуто домовленість стосовно порядку денного. А вона дивіться, була не досягнута, тому що не всі прийшли, наскільки я читав. Ну, чому не прийшли на погоджувальну? От коли перерва була на сесії, я не маю входити в погоджувальну раду, тому... Ми запропонували свій варіант для того, щоб внесли ці чотири питання. І я просто свою позицію заявив і попросив поставити її на голосування. І це, до речі, не тільки моя була позиція, а відразу чотирьох фракцій. Це велика кількість депутатів. Але її так і не поставили на голосування. Скажіть, яка після цього може бути зміра взагалі? І чому не які можуть запитання бути наради, ну, якщо мої питання не ставляться, і я питання депутатів чому не ставляться на голосування? Дивіться, я діяв виключно в межах регламенту, згідно статті 19 і статті 33. До речі, регламент у нас от ініціював пан Смірнов. Він, до речі, дуже серйозно діючий, попрацював. Прийнятий був, ухвалений. Да, за... ухвалений, там, не все те, що він хотів, і, до речі, гарні речі прийнялись, багато чого порізалось, але все одно це людина, яка, я думаю, що регламент знає більше всього. Так от, в регламенті чітко прописано про те, що порядок денний повинен оприлюднюватись за певний час, повинен попереджуватись через апарат ради. Там є така стаття про оприлюднення проєктів рішення 20 днів. І, до речі, пан Бойко дав коментар, що вони вважають, що неякісно підготовлений порядок денний, який я запропонував, тому що не всі рішення були оприлюднені згідно порядку денного. Так от з тих чотирьох питань, про які говорить пан Цертій, два не були оприлюднені згідно з регламентом. Тобто це вже порушення. І на мені написали, що для розгляду на сесії питання повинно витримати 20-денний термін оприлюднення. Зачекайте. Ну, людям підвищили тарифи на 4,50. Олександр, в мене питання не до вас. Хто ухвалював регламент? Чи потрібно його дотримувати? В мене питання до Володимира Олександровича Смірнова. От що таке оцей папірець з чотирьох питань? Три з яких вже є в порядку денного. Тому я і кажу, що треба скасовувати було їх з самого початку. І в чому я був неправий, скажіть? Коли я хотів, щоб ми приймали. Будь ласка. Я хотів всього-навсього, щоб ми взяли за основу той важливий, на мій погляд, і на погляд інших депутатів порядок денний, внесли в нього єдине питання про скасування тарифів, і це були готові зробити інші голови фракцій, і потім розпочати роботу сесійного засідання. От дуже просто. Так і сьогодні була пропозиція така ж. От не я би хотів послухати все ж таки відповідь пана Смірнова. Мені говорили, що ми поставимо на голосування, а потім будемо дивитись, вийде воно чи не вийде. Вибачте, не можна так. Треба розглянути це питання, воно дуже нагальне. Що ви порадите колезі? Порушувати регламент і включати в порядок денний? Не треба порушувати регламент, тому що крім регламенту є ще закон України про місцеве самоврядування. І там чітко сказано, що депутат може ставити на голосування свої ініціативи і пропозиції. Що і було зроблено? Є передбачено і в регламенті, і в законі невідкладні випадки. Тобто, якщо питання невідкладне,
то воно може бути внесено за рішенням депутатів, за рішенням сесії в порядок денний. В порядок денний, який прийнятий за обстеження. Бо є, ну, дійсно, ця сторона стверджує, що вони були готові це внести. Оце питання на підвищення тарифів, ми вважали, що це якраз випадок. Добре, я погоджуюсь, крайній. Вони говорять, що так. Розглядати. Чому? Якби вони були готові, вони би проголосували за ці питання, а потім додали всі інші. Олександре, але треба ж спочатку взяти за основу порядок. Так от треба було взяти за основу ці чотири питання і додати всі інші, але ці розглянути на початку. А ви хотіли розмити ці питання, тарифи залишити в кінці або взагалі його не включити. А чому ви так вирішили? Олег Володимирович, будь ласка. Ну, тому що я знаю це. Дякую вам за слово. У мене є просто відповідна інформація. Ми є членами Погоджувальної ради, ми є рядовими депутатами. Але я хочу сказати про наступне, що дійсно відбулось. Ми казали про намагання зробити ці вилки, да? Значить, у колег. Ну, вийшло, не вийшло, нехай люди судять. Але я що хочу сказати? Знаєте, від речей цих формулювань «більшість», «коаліція» – це все слова, які в Верховній Раді люди застосовують. Не повинно тут бути ні коаліції, ні у цих от інших ругательних слов. Наша коаліція – це каналізаційні труби, дірявої, звините, дороги і все остальне. От це повинна бути коаліція. Тепер наступне. Спіч, вибачте, ви казали про якусь більшість, заганяли там і так далі. Скажіть, будь ласка, а чому тоді ваша більшість – це ви чи не ви? Єдиний, до речі, кого побили були, да, із депутатів – це шановний головний лікар, член ще тоді був вашої фракції і так далі. Це ви його так за те, що він був не згоден з вами, чи як? Не треба. Десь закликати його там і так далі. Знаєте, це людина з добрим ім'ям, гарний лікар і людина, до речі, яка вам дуже багато голосів давала. Але Бог вам суддя, самі розбирайтесь в своєму болоті. І наступне, Дмитре, да? Значить, якщо підняти дійсно відеозапис сесії міської ради, там постійно такою конвою звучало, що шановні, беремо за основу порядок денний, до речі, в якому більше 100 питань. Скажіть, будь ласка, медичні питання програми, важливо? Я передивився цей порядок денний, там і земля. Скажіть, будь ласка, питання, наприклад, там встановлення пільг для цих афганців, сімей і так далі. Навіть підприємці. Якщо б ми їх взяли дійсно цей порядок денний за основу, вони рисувались там, вибачте, включили ці питання, на що наголошувалось, давайте так і зробимо, вже б відпрацювали і прийняли рішення. Але не можна користуватись двійними стандартами. Тут можемо 20 днів, а тут не треба 20 днів, розумієте? Олег Володимирович, багато разів брали за основу порядок денний ваш, і багато разів ми не отримали прозоро, яке дозволило зекономити велику суму коштів в нашому бюджеті. Це приблизно 70 мільйонів гривень на рік. Це те, що можна було зекономити. Тому що ваша більшість за це не голосувала. Пане Олександр, ми не отримали... Олександр, просто ні, секунду. У нас є телефонні дзвінки, цим хочу сказати. Давайте телефони. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке нове запитання. От сидять всі депутати і зараз всі говорять. А я б хотіла запитати, а чому вони нічого не роблять? 45-56 гривень за тепло. Ага. Як можна оце людина, яка отримує пенсію такі копійки, і заплатити? Я можу дати відповідь, до речі, дуже чітку. Ясно, дякую вам. Ну дивіться, яка ситуація. Просто жінка говорить про тепло. Я, наприклад, можу виступити від імені підприємців, які очікували на зниження податків. Хтось виступав за... У них були особисті питання. Олександр, можна я докажу? Вони не проголосували за нього. Оце вам більшість, оце вам питання якраз в порядку денному. Були питання в порядку денному, які напряму стосувалися ваших виборців, які живуть
живуть на ваших округах. Це підприємці, це учасники АТО, які там по земельним ділянкам. Ще якісь питання, не знаю, не знаю. Боже. Чому не проголосували, а потім зводьте рахунки, скликайте окрему сесію і битись там на списах. Що багато ініціатив просто блокувалися і продовжують блокуватися. Ні. І в тому числі це відповідь у цій жіночці, яка телефонувала. Я беру конкретний випадок, Олександр. Ця сесія, яка зірвалась, де були ось ці питання? Підвищення вартості теплопостачання. І тоді за нього не проголосували. А зараз нам кажуть, що це питання не вносили на порядок денний. А ми будемо його вносити ще раз, Андрій Олександрович. Так вносіть, але чому на цей раз, чому взагалі на цей раз ми будемо вимагати, щоб ці питання розглянули відразу, розумієте? Тому що це питання дуже важливе. І зараз треба скасувати термінове рішення виконкому щодо підвищення тарифів. Це треба негайно робити. Чому ви не голосували? Добре. Чому ви, тобто є, я поясніть мені логіку. Якщо є питання, які напряму стосуються виборців ваших округів, серед яких є підприємці і інші соціаль, чому не проголосували, а потім, чи все питання зводиться до того, яким буде питання номером в порядку денному, першим чи там 101-м? Давайте я вам спробую. Я так розумію зі слів Олександра, що так. Саме це причина. Пане Дмитре, я хочу вам сказати наступне. Чому Радикальна партія не голосувала за порядок денний, запропонованим міським головою і оголошеним головуючим Андрієм Олександровичем? А тому, що серед програм, які виносились, ми говоримо за програми, серед програм, які виносилися, деякі не були витримані згідно законодавства 20 днів, деякі не пройдені виконавчий комітет. Вони зараз, знаєш, що вам скажуть? Вони скажуть, що це невідкладні питання, і вони мали були вносити. І ось, бачите. Там були включені, зокрема, це не основний, але зокрема, були включені питання також зміни до програм житлово-комунального господарства, управління. Зокрема, там не враховано знову позиції 7 депутатів, які представляють на секунду біля 30 тисяч, трохи більше 30 тисяч мешканців, яким чомусь не пощастило, що в них депутатами люди, які знаходяться в коаліції, бо саме цей випадок їх і об'єднує ще раз разом в коаліцію, тому що вони стали неугодні і їхнім виборцям не зроблено ремонт. Я скажу вам про на окрузі. Я скажу про свій округ. Да, всього-навсього один провулочок на 5 ліхтарів Перекопський, який будуть освітлювати все. Всі інші пропозиції зарубані. Вони відплати. Не будуть голосувати далі. І немає підстав говорити, коли ви зберете сесію, тому далі. Що ви. Чому? Не дали гроші на їхні округи. Чому правильно? Радикальна партія голосувала за альтернативний проект, який був запропонований колегами-депутатами? А тому, що за півтора місяця з 3700 підприємців залишилось 3400. 300 закрили свою діяльність. Хай, як говорить уряд і як говоримо ми... Де логіка? Це, якщо не знизять податки, то закриється 3400. Дивіться, тому ми вимагали першочергового розгляду саме цього питання. Можна давати тепер відповідь, тому що... Я користувач громадського транспорту. Я кожного дня їжджу. І ви знаєте, 4,50 – це суттєво. Панове, відповідь є дві телефони дзвінок. Давайте відповідь. Я хотів сказати, що... Доброго вечора. Добре, почекаємо тоді. У мене питання до пана Андрія Тавалова. Скажіть, будь ласка, чи думаєте ви, коли приймаєте рішення міської ради разом із мером міста про простих людей, як в інших містах, наприклад, Чернівцях, де сам мер думає про людей, і чи ви хоч один раз проїхалися на Нову Балашівку у маршрутному таксі і подивилися, як комфортно їздить людям, чекаючи по годині, а ви ще підвищуєте тариф. І не слухаєте, як люди, прості люди, можуть, де двоє-троє людей у них чи дітей, проїхати по 4,50. Де гроші взяти? Дякую за запитання. Я вам скажу, що, по-перше, я не уособлюю всю міську раду. Ви бачите, тут є от 6 депутатів, всі з них керівники фракцій, у всіх є депутати. Так от я скажу, реальне і постійне рішення цієї проблеми – це закупівля великогабаритних автобусів. До речі, одне з питань, дуже важливих, яким я вважаю, стосовно вирішення вашого питання, це проголосування за програму розвитку транспорту, там, де передбачено закупівля 20 великогабаритних автобусів. Але, на жаль, от хлопці, які сидять перед нами, не вважають це серйозним питанням, і вони не голосують за нього. І на бюджетній комісії, коли я був присутній, і ми говорили про це питання, от, наприклад, Олександр Миколаївич Сертій також не проголосував за цю програму. Я знаю, чому
20 автобусів, але вони не вирішать цю проблему. Тим більше два але ж 20 автобусів це важливо, і в тому числі на Балашівку. І тоді не буде маршруток, а будуть комфортні великогабаритні автобуси. Має бути чітке бачення, скільки треба поставити великогабаритних автобусів на кожен маршрут для того, щоб ми задовільнили управління транспорту і міського голови. Є чітке бачення, що їх потрібно 20. Так от треба розписати це перше. А по-друге, ви кажете, чому не можна просто проголосувати за цю програму? А ви, до речі, знаєте, як секретар, що ця програма, вона не пройшла навіть транспортну комісію. Тому що та програма розглядалася, от я вам розказую, вона розглядалася 1 лютого. І коли вона розглядалася 1 лютого, там ще питання додаткових автобусів взагалі не було. Їх не було ще на 1 лютого. Тому ця програма, вона розглядалася просто в своєму На одній з програм боротися з тарифами на маршрутки, а великогабаритних автобусів, на жаль, не хочуть. Хто вам сказав, що ми не хочемо? На одній з програм, коли ми вас бачення. Я думаю, що 20 краще, ніж жодного. Наші опоненти казали про те, що... Ну, щоб їх було 60. Це буде краще, ніж але для цього треба чітко розписати всі перспективи. Знаєте, просто Табалов каже про те, що от 20 автобусів, 2, 3, 4 поставлять на Балашівку, і жінка не матиме проблем. Дмитре, це все правильно, але... Що це за програма, в якій навіть немає технічних вимог? Їй це байдуже. Які автобуси? Їй важливий автобус. Це може бути і такий. Який ходив би на Балашівку. Олександра, закупили тролейбуси. Закупили 20 тролейбусів. А Смірнову подобаються тролейбуси. Я читав. Треба було, можливо, і класно. Автобуси, тому що тролейбуси ходять на півпусті. Але ж тролейбуси вже є, і це вже дуже добре. Автобуси треба, щоб у нас було розуміння, скільки їх треба. І, до речі, ви за них не голосували, за ці тролейбуси. Хто сказав, що ми... А я вам скажу, чому. Тому що за ці тролейбуси... До речі, пане Дмитре, коли ви... Тут справді щось особисте, Олександр. Ну дивіться, що відбувається. Тобто у мене таке враження, що Олександр за те, щоб були маршрутки, і за те, щоб вони працювали збитом. А я за те, щоб були великогабаритні автобуси і тролейбуси. І це є вирішенням питання транспортної проблеми. Деякий час тому, а вже тривалий час, ми тут у вас знаходилися в студії, і наші колеги, частина з них присутня, частина відсутня, казали про те, що не можна бред і так далі, от покупка тролейбусів, що вони вирішать. Але питання зрушилось з місця. Давайте ми дійсно, поки оці 20 автобусів, як народ каже просто, що краще мати, що там, синицю в рукаві, в руке, да, чим журавля в небі. Але давайте почнемо з цих 20 автобусів, ми їх поставимо дійсно на віддалені мікрорайони, те, про що казав міський голова, це поліпшить ситуацію на слідуючий рік, або при коригуванні бюджету ще в цьому році. Ми ще їх придбаємо. І ми будемо вирішувати питання, але ми вирішимо раз і назавжди питання, в тому числі з цими довбаними, вибачте, розбитими маршрутками. Яким чином? Бо весь цей автотранспорт прибувається і буде ставитись на баланс в комунальне підприємство, да? Тарифний парк. І тоді міська рада зможе від імені територіальної громади всім на ринку перевезень свої вимоги, в тому числі і знижуючи тарифи. Чому? Але таким ніхто не говорить, що нам не потрібні тролейбуси. Ну давайте без усіх маніпуляцій. Але, ж ви за них не але питання йшло по-іншому, тому що треба було сформувати нормальні вимоги для закупівлі. Андрій Володимирович, Олександрович, вибачаюсь, я нічим не маніпулюю. Я просто говорю реальні факти. А факти, вони на сьогоднішній день такі. Тільки ви говорите реальні факти, тролейбуси, коли закуповували тролейбуси і коли голосували за цю програму. Наші вимоги стосувались чого? Не того, що вони в принципі не потрібні. Вони потрібні, це всі розуміють. Але питання, скільки їх потрібно, на які вони потрібні маршрути, які характеристики. Тобто це закон, це експертизи, все це так? Не тільки треба розуміти елементарні зробити. А сказати, в нас все по 20. 20 тролейбусів, 20 автобусів. Скільки грошей є, скільки чоловік. А треба. Панове, ви забуваєте про ті 100 питань. Я весь час хочу вас повернути до наступного. Було 100 питань. Давайте не будемо заходити в заблуждение. Давайте поговорим о чем. Мы уходим от темы. Основной получается о том, что сессия не смогла работать. И опять-таки попытка номер 2 была сегодня. Опять-таки ни о чем никто ни к чему не пришел. Вопрос в чем? В том, что кое-кому неинтересно сидеть в кабинете у мирского головы или секретаря мирской рады и решать те вопросы, а интересно выходить в сессийную залу и там поднимать те вопросы. Потому что если бы
Были, есть вопросы серьезные. Вопрос, я скажу, вот я хотел ответить тогда, когда Сергей говорил по поводу того, что на его округ не было выделено. Надо обращать на всех депутатов внимание, когда в том году то же самое, на многих депутатов ничего не получило. Это раз. Отличная ответ. Вторая ситуация. Не, Володь. А почему же не подал этот вопрос, как секретарь Минской Рады? Это раз. Второй момент получается. С перевозчиками. С перевозчиками надо встречаться в рабочее время. Я встречаюсь как в рабочие дни, прихожу к начальнику управления, поднимаю вопрос, езжу на Кущевку, на Катрановку. И сейчас, поверьте мне, к перевозчикам очень много вопросов. И надо ставить вопрос, есть нарушение, разрывать договора и ставить нового перевозчика. Но ситуация в другом. Это не вирішує проблему. Надо выходить, надо садиться в кабинете или у секретаря Львівського голови, поднимать все питания, там их вырешивать, убирать вопросы, вставлять те вопросы, которые я и выходить на все работы. Є телефонний дзвінок. Ви поки що, шановні, поміркуйте над тим, як чи знайдете таким Олександр, будь ласка, час. Поміркуйте зараз телефон. Поки ви міркуєте над питанням, як зробити так, аби ось ці проблемні дискусійні питання, їх можна якось відокремити в окремий блок, збирати позачергову сесію. А ось ці 100 питань мають бути розглянуті. Тому що ви не поясните це учасникам АТО. Підприємцям. Зрозуміли суть, так? Да. Є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. У мене питання до секретаря міської ради. А скажіть, будь ласка, чому маршрутки подорожали, якщо всі маршрутки в місті їздять на газі? Бензин дорожає, а газ ні. Чому так? Дякую. Ну, давайте ось так почуємо. Одна з причин, дякую, чому подорожчав тариф, це те, що мінімальна зарплата у нас вдвічі подорожчала з 1600 гривень до 3200 гривень. Але, як я вже і наголошував, постійним рішенням цього питання це є прийняття програми розвитку транспорту міста Кропивницького, згідно з якої ми повинні закупити 20 великогабаритних автобусів. Про те, що ми тільки що говорили. Оце і буде серйозне питання. Тому що, коли маршрутки зараз їздять по 4,50, тролейбуси, які більш економічні, більш комфортні, більш нові, вони їздять по 3,50. От тут є економічне обґрунтування. 20 автобусів ніколи не замінять 460 маршрутів. Але ж це перший крок. Але це перший крок, його треба і він дуже важливий. Обдумано. І його треба робити не на рік цю програму розробляти, а на 3 роки. А зараз треба людям повернути тариф 3,50. І тільки після того, як буде якість перевезень в цих маршрутках, коли буде режим руху дотриманий, тільки після цього піднімати питання підвищення тарифів. Вам не здається? А що відбулося 20-го числа, коли ви стали виконуючим обов'язки, виявляється... У нас що, тарифи перше піднімаються? Це головне питання. Я приходжу на округ, і люди, перше питання, яке задають, це тарифи. Я у нас тут були члени громадської ради. Я борюсь з перевізниками, розумієте, кожного дня контролюю їх, ясно, тому що вони не виконують, не дотримуються інтервалу руху. Знаєте, а в цей час хтось піднімає тариф їм просто на 1 гривню. За що? Скажіть, за що їм піднімають? Мені здається, що тут стрижете політичні купони і ви, коли ви говорите про питання тарифів. Хтось більше, хтось менше. Так що заважало все ж таки прийняти чому? За основу порядок денний і додати це питання тарифів? Це питання не опинилось би в порядку денного. Чому? Знаючи, як проводяться сесії. Ви не хочете дослухати моє питання. Це є просто значить, справді це так. Ви маніпулюєте цим питанням. Я вам говорю, всі ви маніпулюєте цим питанням. Питанням тарифів на транспорт. Ну так давайте не маніпулювати. Давайте розглянемо, скасуємо. Сюди прийшли депутати, члени громадської ради, вашої громадської ради. Так ось, здається, там пан Тарасов був, він сказав абсолютно золоту річ, золоті слова. Підвищити тарифи? Так, підвищити тарифи, але нарешті ми маємо отримати відповідь про економічно обґрунтовані тарифи. Угу. Коли нам покажуть, панове, почніть з цього. Так ми ж про що й говорили, що де економічні розрахунки, чому піднімають на гривню, при тому, що ті розрахунки, і про це всі говорять, в тому числі громадські організації, що вони неправильні. Ні, ви зараз вимагаєте скасувати, а ви не вимагаєте на економічні розрахунки. Да, були, да, виходили. Скільки до них претензій було, до тих економічних розрахунків, і всі чудово розуміли, що вони не відповідають. Вони ж були. Де вони були? Коли це питання виносили на виконком, чому ви до цього не піднімали це питання, коли воно готувало порядок денний виконкому виносили? Як це ми не піднімали це питання. Так я б на вашому місці прийшов би на виконкому і задав питання, чого ви збираєтесь розглядати вартість проїзду, давайте його відкладемо це питання. Знаєте, скільки разів я це питання піднімав? І чесно кажучи, я навіть не думав, що в когось може піднятись рука, щоб отак зараз цю таку важку ситуацію соціальну в країні, щоб взяти і на гривню просто так підняти тариф. Ні за що. За нульовий сервіс, за нульову якість. Просто взяти зараз і підняти на гривню тариф. Я вам знаєте, що хочу сказати? Я
я був теж переконаний, що ми скасуємо ці тарифи. І що ми отримали? Виявляється, в той день вже хтось укладав угоди. Це важко повірити, що ми сподівалися. Пане Дмитре, тільки зараз з'явились ці додаткові угоди. Хто понесе за це відповідальність? Люди кажуть, перше питання задають. Чому в нас на тепло непомірне, комірне вже? Чому в нас на воду зараз на 8 гривень збираються на кубометрі для мешканців міста підняти? Чому на все буде основне? Тобто там, де дійсно, де люди втрачають вже через ці субсидії у людей, починають майно забирати. А ми кажемо тут про дійсно цих перевізників. Але я що хочу сказати, знаєте, якщо бути вполне откровенним, давайте ми з вами зараз знов-таки про ці вилки. Якщо б воно було, помімо законного шляху формування регламенту, вичленено і проголосовано з порушенням процедурного моменту. Що вичленено? По-перше, те, про що ми казали, порушення регламенту. Перше, перевізники навіть і через цей формальний повод подають до суду. Рішення на момент розгляду зупиняється, скасовується, починається транспортний колапс в місті. Що б тоді, шановні панове, казали? Це ви допустили до транспортного колапсу? Я так думаю, що так. Якщо... Діюча влада відповідає за стан справи. І прикиньте, якби люди пішки йшли вранці, щоб вони казали. Просто до безкінечності. Будемо говорити про транспорт. Здається, мені чомусь нерадісний настрій у сьогодні. Що тариф хотіли піднімати до 5-6 гривень. До 6 хотіли гривень. Нерадісний настрій, тому що немає підстав говорити. У мене просто і було там дві цитати, і пана Табалова, пана Шамардіна, просто читаю швидко. Шабардін сказав, що в інтерв'ю, що, на мою думку, це була спроба розхитати частину депутатського корпусу. Андрій Табалов сказав, що я вже цитував про те, що він не подобається певним депутатам, і саме вони блокують цю сесію. Немає підстав говорити, що припиниться це розхитування, немає підстав говорити про те, що Табалов сподобається комусь. Відповідно, що є підстави? Тільки тоді логічна є ваша відповідь. Дуже коротко, хвилина лише. Підстави будуть тоді, коли Андрій Олександрович виконає посадові обов'язки секретаря щодо забезпечення рівності депутатів. До тих пір, поки він буде тим депутатом, які у всьому його підтримують, віддавати більше, а тим депутатам, які не у всьому його підтримують, обрізати і всіляко... Володь, ну це я за... мені стандарт. Володь, а що ти це не казав, коли ти був секретарем міської ради? Я про це і казав. Коли ти прийшов в управління ЖКХ, і тобі дали на округ, виходить, ти тоді согласився, що все хорошо? Знаєте, як було? Що ти починаєш в даний момент час? Коли? Прошу надати мені інформацію. Я завжди на цій кількості. Дають мені інформацію, що у вас по округу буде те-те-те. Я дивлюсь, це не мій округ. Оця рівність буде забезпечена. Ви розумієте, що ви формально сьогодні меншість або опозиція? Ви розумієте це? Ну, що ви формально меншість або опозиція, або опозиція в сесійній залі. Ви розумієте те, що вони сьогодні керують і вони користуються регламентом. І важко їх відловити на тому, що вони щось роблять не так. І якісь моральні оцінки тут навряд чи підходять для вас. Це не моральні оцінки. Це посадові обов'язки. Чому? Чому секретар має це зробити? Тому що за кожним депутатом є якась громада, яку, яка да, через цього депутата свої потреби доносить до міської ради. І якщо ці потреби не виконують, то та громада можна залишається без... Андрій Олександрович, дякую. Маємо виконати з ефіру. Тому секретар має порівняти. Рецепт. Володимира Смірнова, я вам скажу, що я нічого поганого не роблю для інших депутатів. А якщо декому не подобається, що на якомусь окрузі виділено трошки менше грошей з бюджету ЖКГ або з якого іншого, ну, я скажу вам так, що це завжди було, коли одні округи або одні адреси ремонтують в цьому році, інші адреси ремонтуються в наступному році. Тому що у нас є місто, там де 1500 багатоквартирних будинків, дуже багато доріг і неможливо, щоб абсолютно всі округи ремонтувались в одному році. Андрій Олександрович, те, що ви кажете, це не переконає ось тих людей, які сидять навпроти вас. Що може їх переконати? Він казав про програму транспорту на 3 роки, от з цим я погоджуюсь, тому що програма житлово-комунального господарства розписана на 5 років. І там є абсолютно всі округи і враховані абсолютно всі депутати. Як вони зберуться? Коли вони зберуться? Це легко довести і показати просто.
Ну, знаєте, я скажу, що, мабуть, хлопці чекають, коли приїде міський голова. Я думаю, от тоді у нас нарешті збереться сесія, і ми конструктивно попрацюємо, якщо тут, знаєте, так багато колишніх секретарів. Ми чекаємо на міського голову. У мене була пропозиція, щоб ми зібралися, вставили ті питання, чотири питання, які говорив Олександр, в порядок денний. Три поставили перших, питання щодо тарифу поставили 30-м, і почали працювати. Якщо приїде міський голова, і ви зберетесь, і сесія почне працювати, вам буде дуже складно пояснити, Дмитре, що це не демарш з вашого боку. Тому що нас називають опозицією, але при цьому запитують, коли буде сесія. Ну, якось дивна ситуація. А я не називаю опозицію. Я сесії не збираю. Я маю право називати вас будь-якими словами, які в рамках пристойності. Яка позиція, яка влада? Суть така. Якщо сесія відбудеться за міського голови, буде складно пояснити, що відбувалось без нього, розумієте? Тому що це справді якась політичні, кулуарні якісь, подобається, не пого... Це смішно, панове, це так, смішно. Воно може, я вам скажу, що зараз рахую, що не вистачає голосів. Зараз... Ну, ситуативно ви хочете сказати. Так, да, не вистачає голосів. І в даний момент, зараз, в зв'язку з тим, що не вистачає голосів, вони блокують ці питання всі. Що не розуміло нікого. Я сподіваюся, що ті питання, які не розглянуті, але вони стосувалися теж великої кількості мешканців міста, підприємців, учасників АТО і так далі, то подібно, що вони ще трошки почекають і нарешті отримують позитивну відповідь у вигляді того, що сесія таки збереться, депутати проголосують, і почнуть думати про нас з вами. Дякую, що прийшли. Ми до цього закликаємо. Дякую.